У Рівному покарали відчима, який сексуально знущався і розбещував шестирічну дівчинку. Рівенський міський суд приговорив уродженця Криму до 8 років позбавлення волі. Все почалося у 2006 році, коли дівчинка оскаржилася на відчима Руслана своїй тітці. Тітка малолітня дізналась від племінниці про те, що Руслан відчим здійснює розбещення її і насильницькі дії сексуального характеру, звернулася до її матері. Вони домовились звернутися в Рівненський міський відділ міліції, домовились зустрітись на вулиці Пушкіна. Проте мати не прийшла. Тітка звернулася сама, написала заяву в міліцію, виїхала слідчо-оперативна група, в складі якої був працівник прокуратури, відібрані пояснення, вилучені речові докази. Порушена кримінальна справа. Дізнавшись про порушену кримінальну справу, Руслан зненацька зник з міста. Його цивільна дружина пояснила правоохоронцям, що він виїхав на заробітки. Спіймати збочинця вдалося через рік. Його затримали в Росії і доправили до Рівного. Він обвинувачувався у насильницькому задоволенні статевої пристрасті неприродним шляхом, вчиненому відносно малолітньої, а також у розбещенні малолітньої. В судовому засіданні підсудний вину свою не визнав, заперечив причетність у вказаному злочині. Щодо свого раптового зникнення пояснив, що пішов на роботу і впродовж дня йому запропонували роботу в місті Москва. Він не повернувся додому, не заїжджаючи додому, поїхав на місце роботи. Розпусні дії Руслан вчиняв, коли мати дівчинки чергувала на роботі, з'ясували правоохоронці. Втім, як саме все відбувалось, довгий час залишалось невідомим, адже під час судового розгляду дівчинка постійно плакала і нічого не розповідала. Вона постійно плакала під час зачитування мною обвинувального висновку. На всі запитання відповідала, що нічого не пам'ятає. Мене це насторожило. Коли підійшла моя черга ставити питання, я запитав, чому вона плаче. Вона мені відповіла, що боїться, що її матір позбавлять батьківських прав. Ми їй роз'яснили, що цього не відбудеться, справа стосується її відчима. Вона розслабилась, розповіла про всі обставини в усіх тонкощах. І таким чином ми з'ясували безпосередньо істину в судовому засіданні. Він говорив, що не пам'ятає нічого такого. Він заперечував, говорив, що не міг цього вчинити і що періодично, приблизно раз в рік, він приходив у стані сильного алкогольного сп'яніння. Тому він не пам'ятає. Було здійснено насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом. Тобто самого, як такого, фізичного контакту у прямому розумінні не було, проте було збочення. Під час суду мати дівчинки просила суворо накарати Руслана і дати йому лише умовний термін. Її мати в судових дебатах просила на розсуд суду призначити покарання, але до постановлення вироку написала таку заяву в суд, в якій просила не призначати покарання, таке, як просив я, тобто прокурор, у виді 12 років позбавлення волі, а призначити покарання у виді обмеження волі, пославшись на те, що він був і співмешканець, її хорошим чоловіком. Рівенський міський суд приговорив Руслана до 8 років тюрми. Мати дівчинки написала апеляцію, в якій зазначила, що суд не врахував її думки і покарав чоловіка надто суворо. Втім, апеляційний суд Рівненської області попереднє рішення залишив без змін. А це означає, що вже невдовзі Руслан опиниться на місці своєї жертви, адже у в'язницях до збочинців особливе ставлення.